буду молоти млинови. Бо закінчується тут їда вже на дно, я завтра маю їхати в Чернівці. А мені треба, щоб намолоти, щоб було шумелини. Так, де та дошка? Зараз будемо класти молоти. На вихідні їду чоловік, Максим, а всі поприїжджають, то будемо теребити кукурудзу. Вже немає кукурудзи. І залишилася пшениця, 2 мішки, можливо, завтра, післязавтра привезуть хлопці. Справилася, підстелила, що мала? Підстелила, бо вчора таке тут вони нарили мені ці свині вийшли. Наверно, ходили з годинку, дві добрих. О, коротше, тут все. Настелила їм, подушку зробила. Почистила чистю кожен день. Бо що? Раз, два, то все. Їсти дала, пити дала, ще курям даю пити. Підстелила їм, як вони граються в соломці. Так люблю, коли чистенька соломка. На? Малиші, грається? Маленькі такі. Їдички, їдички. Все, стали до їди. Тепер вже можна йти до хати. Ми справились. Ілонка бавить кота, а я палю бігом у плиті. І зараз йду в село. Я ще так і не пішла. Одно, друге, то реклама, то прийти, то сьогодні привезли зерно. Я пішла в село. Коротше, дзвоня до всіх сусідів, до тітки, до всіх передзвонили, де я сиділа вдома, нічого. Лиш пішла вже все. Зараз бігом розпалюю вогонь. Де, виглядаю. Йду в село. Потім прийду знову свиням їсти давати, коротше, це безконечна музика, знаєте, з цими. Дома треба бути. Мені треба зараз край, мені одну точку і ще маю поїхати в магазин. Потім, але то потім, бо магазин відкривається о 6 годині. Магазин Нова Пошта ще там плюс у нас додатково є. Та й до того так. Та ми хуже не... Палимо вогонь всі разом. Опа, молодець. Ілонка робить. Обмотає, ну щоб де робити. Не Сьогодні хочу вже показати вам огляд цього костюма, трійочка, спортивний костюм, ось такий гарний, теплий, на байці, кофта така на замочку, ви бачите, і ось штаніжки, і жилетка. Де я була на Буковелі, дуже багато писали, де ви купили цей костюм, де саме сподобається. Дійсно хочу сказати, що костюм класний, якість бомбезна, ви бачите, що я в нім ходжу, гарно, не мотлошиться, не облапошується, нічого. Я придбала ось одному з цього в магазині.
магазинів, що хочу сказати, що ціни доступні, гарні і є різні розміри. Ви не переживайте, хто худий, хто повненький, на всіх є розміри. Все дуже класно, головне якість. І я вам трішечки його покажу. Ви подивіться, який він теплий, на якій він байці гарний, теплий. Такі самі штани, на резиночці, карманчики, так само тут є кармани. А жилятка то взагалі, подивіться, яка класна. Жилятку можете просто навесні доносити до будь-чого. Спортивний костюм – це завжди класно, практично. Чому? Тому що одягнули і побігли. Під низику футболочку, ковтинку і все завжди класно. На таку погоду зараз цей костюм саме раз. Я ходила просто в ньому ось тако. І у Чернівцях була, ви бачили. Він і гарний такий, бачите, і нарядний заодно. Ну, такий незвичний. Так само ось ця жилеточка дуже багато чого додає. І, звісно, ми гарний, любимо всі одяг. Щось таке цікаве, то, звісно, це Домараліс. Тут, ось в цьому саме магазині, треба брати. І ще хочу сказати, за моїм промокодом Оксана Школа на 2 дні саме для вас і тільки для вас безкоштовна доставка. Тому швиденько собі вибирайте розмір, замовляйте, консультуйтеся, беріть і 2 дні буде вам безкоштовна доставка. Лиш не забудьте сказати Оксана Школа. Піти кругом прийшла, зараз буду давати їсти, але ви подивіться, який дощ у нас іде. Завтра ми їхати в Чернівці, не знаю, коротше, завтра ожеледиться буде, весело буде. Ожеледиться, ожеледиться. Дивіться, який дощ, капець, дощ іде. Зимою дощ іде. Йдемо справлятися. Піду точу води, бо коло свиней замерз кран і не розмерзся, коротше. Може зараз потепліє, та й точу води зараз, ну завтра на рану занесу в свинарник, бо завтра йду в Чернівці, я раненько піду в 6 годині, справлюся, подаю їсти, помиюся, щоб дітей до школи, і я поїхала на Чернівці, справлюся.